Кімната для молодіжного центру створюють українці. На базі Центрально-українського державного будинку художньої та технічної творчості тривають ремонтні роботи. Молоді люди фарбують стіни, аби перетворити 40 квадратних метрів у затишний куточок для однолітків. Пішки вище возьму? Да, ти попав посередині. Пішки отут десь. Отут я беру. Такі приміщення знаходять по різних областях. До них приїздять для відбудови юнаки та дівчата з різних куточків України. Все це реалізовується у рамках молодіжного проєкту «Віднова». Якраз це приміщення молоді люди будуть устатковувати для того, щоб потім молодь Кропивницького, молодь Кіровоградщини мала можливість приїжджати в молодіжний центр Кіровоградської області на тематичні тренінги, на заходи, на творчі івенти. Тобто тут якраз те приміщення, де молоді люди можуть збиратися безпечно, вільно, мати можливість знаходити друзів і отримувати підтримку своїм ініціативам. У рамках п'ятиденної таборівки учасники мають можливість зробити свій внесок у відбудову країни та провести час з користю для себе, беручи участь у творчих івентах. Ця програма об'єднала 24 громади, тобто це 24 буде молодіжних обмінів відбуватися по всій країні, і 24 буде відновлено 24 молодіжних центри, молодіжних простори. І Кропивницький якраз одне з цих місць, яке приймає Віднову UA в себе. Віднова – це не тільки фізично, наприклад, ми там будуємо, фарбуємо стіни, відновлюємо молодіжні центри, щоб потім збиратися, але це і відновлення ментальне, фізичне, тобто молоді люди, які приїжджають в громади, вони знайомляться з і культурою самої громади, вони ходять на екскурсії, дізнаються більше про місце, місцевість, куди вони приїхали. Працює тут і маріуполець Володимир Сумятін. Парубок часто підтримує подібні ініціативи та долучається до українських проєктів. Сам по собі проєкт дуже має глобальний сенс. Чому ми? Тому що ми сюди закладаємо свою душу, свою енергію і відбудовуємо Україну. Не дивлячись на те, що в нас іде війна і нас намагаються зруйнувати, ми все одно відбудовуємо, ми створюємо щось нове і ми показуємо свою силу. У кожну громаду для відновлення залучають 30 осіб. Насичена програма триває з 8 ранку до 10 вечора. Молодь годують та надають житло на час дії проєкту. Взяти участь у процесах відновлення країни та відкрити для себе різні куточки можна вже зараз. Заповнити анкету може будь-хто віком від 18 до 35 років. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.